На Всеукраїнську універсіаду в Чернігів ми поїхали за власні кошти. Нам обіцяли проплатити обласний спорткомітет проживання та харчування в дні змагань. На жаль, вони відмовляються нам повернути ці кошти. Витрачено порядка десь 15 тисяч. Я позанімав гроші у людей за власні кошти по військкоманду. Моя зарплата у межах 8 тисяч. От 3 місяці, вважайте, я працював на команду. Коротко, що наші студенти не прописані в Хмельницькій області і не виступають за Хмельницьку область. Оце така мотивація у них. Дані спортсмени виступають за різні області України, тому фінансування ми не можемо профінансувати таких спортсменів, які не є спортсменами Хмельницької області. Відповідно до програми розвитку фізичної культури і спорту Хмельницької області, ми фінансуємо спортсменів Хмельницької області. Ці спортсмени являються спортсменами інших областей, які виступають за даний вуз.